Подаруй тварині домівку – це новий проект від черкаських зоозахисників. Вони хочуть привернути увагу містян до проблем вуличних тварин і знайти їм домівку. До співпраці волонтери запросили місцевих рятувальників. Ті навіть знялися у фотосесії з безпритульними. Більше розкаже наша Анна Савич. У рятувальника Ігоря та його напарниці сьогодні дебют. Вони вперше позують на професійну камеру. Чоловік розповідає, для вдалого фото з чотирилапим готувався завчасно. Зазвичай вони люблять ласку і любов, тому треба їх погладити за вушком, і вони будуть добре себе поводити. А от його колезі Андрію вже неодноразово доводилось рятувати тварин із різноманітних пасток. Сьогодні ж має іншу мету. Щоб привернути увагу громади до такої програми, щоб допомагати тваринам і безпритульним, і взагалі. Серед моделей у формі тут 12 надзвичайників. Задля вдалих світлин одночасно працюють дві фотографині. Ми деяких котиків фотографуємо 2 дні поспіль. Перший день вони трохи лякливі, а на другий день вони вже трохи звикаються, до нас наче привикають, і вже на другий день краще позують. Складнощі, що у кожного свій характер, у кожного свій настрій, і у кожного своя хвороба, да, і треба до кожного знайти підхід. Ідея проєкту виникла не випадково, розповідають його натхненниці. Напередодні волонтери провели підрахунок безпритульних тварин у Черкасах. Їхня кількість шокувала зоозахисників. Ми зрозуміли, що більше 4000 котиків, які потребують нашої допомоги, які потребують домівок, дехто з них потребує лікування, стерилізації. Один із таких маленьких складових цього великого грандіозного проєкту, який ми собі запланували, це фотосесія. Найкращі знімки з цієї фотосесії оберуть для календаря. Таким чином організатори сподіваються втілити відразу кілька ідей. Основна ціль – пристроїти котика, там є возрастні котики, не тільки маленькі. А друга по важливості ціль – це зробити відомими наших героїв. І третя ціль – ми бажаємо зібрати кошти на рахунок благодійного фонду. Вже за кілька тижнів кожен охочий зможе за символічну суму придбати благодійний календар. Таким чином допомогти безпритульним тваринам. Анна Савич, Анна Сенченко, Віка Новини.